Привіт! У цьому відео я розповім тобі про послуги міста ЕСПО для молоді. Молодіжні служби міста ЕСПО пропонують підліткам можливість займатися хобі та проводити вільний час. У різних районах ЕСПО є спеціально організовані заклади активності для молоді. В них відбуваються заходи в будні та вихідні дні, здебільшого для молоді віком від 12 до 17 років. Заходи можуть відбуватися під керівництвом інструктора, або ви, молоді люди, можете організовувати їх самостійно. Багато хто з молоді також любить проводити час у бібліотеках. Детальніше про послуги бібліотеки ти можеш дізнатися в іншому відео. У будні молодь зазвичай вчиться у школі. У Фінляндії зобов'язання вчитися поширюється на всіх осіб молодше 18 років, які ще не закінчили повну загальну середню освіту. Після закінчення базової середньої освіти навчання продовжується в професійно-технічному учбовому закладі Амматтіколу або старшій школі, академічному ліцеї або лукію. Навчання в академічному ліцеї має загальноосвітній характер і спрямоване на здобуття ступеню повної загальної середньої освіти. Ліцей готує до вступу в університети прикладних наук і в класичні університети. У місті ЕСПО працюють консультанти з питань культури, які розмовляють різними мовами. Консультанти з питань культури надають консультації сім'ям та відповідають на питання, пов'язані з фінською системою освіти та відмінностями між шкільними культурами Фінляндії і рідної країни. Тож, можете звертатися до них в разі виникнення питань. Багато молодих людей у ЕСПО починають професійно-технічне навчання в Омнія – міжмуніципалітетному освітньому об'єднанні регіону ЕСПО. Якщо ти – молодий мігрант у віці від 17 до 29 років і у тебе немає місця навчання чи роботи, ти можеш подати заявку на різноманітні тренінги Омнія, орієнтовані на молодь. Заявку можна подати також протягом навчального року. Навчання безкоштовне. Довідкова служба Омнія, інфо Омнія та кар'єрні консультанти залюбки допоможуть тобі з питаннями, пов'язаними з освітою та навчанням. В ЕСПО також є Охіамотало – будинок молоді, де молоді люди можуть отримати інформацію про можливості навчання, трудове життя, про засоби для існування, про житло та добробут. Якщо ти не знаєш, з чого почати, завітай до старт-типісте в будинку Охіамотало в Леппаваро. Послуги надаються фінською, шведською та англійською мовами. Відділ у справах молоді також надає підтримку молоді віком від 15 до 28 років, яка не навчається та не працює. Молодіжний працівник міста може підтримувати молоду людину, наприклад, як співрозмовник, або відвідувати молоду людину вдома. Молодіжний працівник може також відвідувати різні служби разом з молодою людиною та обговорювати з нею плани на майбутнє. Такий вид молодіжної роботи має назву детективної молодіжної роботи – «Ецева нуарісатива». В ЕСПО послуги також надаються російською мовою і за потреби використовуються послуги перекладачів по телефону. В ЕСПО також можна зустріти молодіжних працівників у громадських місцях. Наприклад, вечорами і у вихідні дні, в метро або в торгових центрах. Ти можеш завжди підійти до молодіжних працівників, поспілкуватися і спитати поради. Так звана детективна робота з молоддю регулюється законом про молодь. Закон зобов'язує навчальні заклади другого ступеню, Збройні сили Фінляндії та місця проходження альтернативної служби сповіщувати відділ з детективної молодіжної роботи, якщо особа віком до 29 років перериває навчання чи службу. Дивіться також наше відео про профорієнтацію та служби працевлаштування. Ласкаво просимо до ЕСПО!